Кіностудія «Лабош» презентує новий фільм під назвою «Блуд» у творчій Майфайної. У цьому фільмі знімалися, як вам уже відомий, «Блуд», просто у творчій Майфайної. Ну що, хлопче, довозивіся? Казаєм ти, на Бажниковися не вози. З чим ти коли казав? Побив би те Бог. Його куриш дідо. Просто удвочі має зайляти. Та й дідів коріш Серго. Дурдомі? Там те місто меже дурнами. Меже дурнами? Та богати. Дурна ти мати була, кой тя висрала. Один із головних персонажів чоловік Глист. Глист. Я сам Глиста. Також появився дідо, що усім кляне. Ти шлям, поле, побот. Ти ще щось тут свіркаш? Так за мене тут усі, хлопче. Не забувай все. Появився також лисий. Він іде по слідах діда. Чуєш, блуде, тут з хлопцями треба мені ще похмелити. Ну, я в діда вже тут, а? У блудася появила фраєрка. Неважно, як її звати, головною вона є. Кипо, хлопці, так ще дуєш. Пойте, кажу, ти туалет гендає. Зараз ми вам укажемо пару моментів із фільма. Еля, мов душу. Хоч мало. Непогано ти. Дуже як думаєш? Здоров, блуде. Ти ще не твори, я тут нико, або на руку та витьме, ну що ми тут є? І це, по-моєму, черяк. А, та це черяк? На нараз буде. До пізди, черяки. Поздрав, який моя Марія передичка заклала. І це тобі буде. Хочем тебе отровити, або случайно міжів сам. Вишикай, я тепер піздяк. Ну, давай, лисе, в'єбемо. Бо він не волошен. У рот му бей. Уяу! Мабан. Ну що, хлопче, сосаєш, бо? Тепер у тебе в потилиці встроєна парабола. Кись будеш мало не так вести, уключу той дом 2, бо. Та я ще усіх касаю. Ну, піздець, кільком раз блудові казав, най світло налажу. Ні, все діду налажував. Не пізди. І на чому ми завершуємо наш трейлер. Якщо хочете побачити більше, дочекайтеся фільму.